Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув перше українське золото на зимовій олімпіаді в Пхенчхані. Шлях миколаївського спортсмена до перемоги був непростим. Переживали за Олександра. Він після першої кваліфікації показав лише дев'ятий результат, який не давав права вийти напряму в фінал. Але в другому фіналі він виконав досить непоганий стрибок на тому ж рівні і вийшов в фінал з четвертим результатом. Таким чином, Олександр Абраменко пробився до фіналу Олімпійських ігор 2018 в лижній акробатиці. А 18 лютого у вирішальних змаганнях бездоганно виконав всі елементи і став переможцем. Ну, ми продовжимо спортивні події. Перший етап Кубку України з автомобільного спорту розпочався в Миколаєві. Понад 150 спортсменів з різних міст два дні змагались за призові місця. З організаторами та учасниками спілкувались і наші журналісти. Киянину Олексію Голубку 13 років. Та незважаючи на юний вік, хлопчина – майстер спорту з автомоделювання. Захопився цим спортом Олексій в 6 років. Каже, одразу почало виходити. Вважає, це талант. В принципе, два варианта. Или талант, ну, то есть, например, которые есть таланты. Много вот есть новых участников, им они даже год не занимаются, а уже вот ездят на высоком уровне. Есть, конечно, те, кто тренируется много, и у них, ну, просто уже автоматически получается так, что они едут лучше. Нині Олексій – наймолодший член збірної України з автомобільного спорту. Та на цьому зупинятись аж ніяк не планує. Є ще ціль Європа. Потому что на Европе, если я здесь буду ехать, ну, если я здесь еду хорошо, да, еду там в первый, второй, то там я могу попасть максимум в 50-ку. Змагання з автомодельного спорту в Миколаєві відбуваються вже традиційно. На перший етап Кубку України заявлено 160 учасників. Зимову трасу до змагань цього року дещо модернізували. Для того, чтобы старты эти сделать более интересными, технически интересными и подготовленными, мы постоянно модернизируем трассы. То есть создаются новые элементы, трамплины. Вот в этот раз представлен уже разворотный стол, которого не было раньше как элемента. И, в принципе, все участники достаточно высоко оценивают техническую подготовленность трассы. Сьогодні Національна автомодельна федерація об'єднує близько 3000 спортсменів по всій країні. Збірна команда України по кордовым автомоделям есть такое направление. Это очень скоростные модели. На сегодняшний день команда Украины – действующий чемпион мира и серебряный призер чемпионата Европы. Протягом року Федерація автомобільного спорту проводить близько 30 змагань. Перший етап Кубку України, який розпочався сьогодні, триватиме два дні. Другий етап відбудеться також в Миколаєві в листопаді поточного року. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У бібліотеці імені Марка Кропивницького Національне товариство білорусів «Голос Радзміни» представило до уваги гостей-відвідувачів літературно-музичну композицію «Родная мова, матуліна мова». Тут звучали вірші та пісні білоруською мовою. Подібне свято Національне культурне товариство організовує щороку в рамках Міжнародного дня рідної мови. Белорусская мова уже становится популярной, и так само вот мы, например, у своей суполцы все разговариваем на белорусской мове, когда приходим на репетиции, когда собираемся разом на днях народжения, у таких дружных компаниях с великим задовольнением научим вот такой простой белорусской мове на бытовом уровне. Всі бажаючі мали можливість ознайомитись з книжковою виставкою. Це художня література, путівники Республіки Білорусь, газети «Все білоруською мовою». Для гостей свята виступали учасники фольклорного ансамблю «Родне напєви». Вони виконували розважальні та ліричні пісні, танцювали. Крім цього, виконували вірші білоруських поетів. Між нім дорожкою сліпою іду я мірною ступою і розглядаюся кругом. Під ясно-синєю страхою, чиєюсь дбалою рукою, збудовав мені просторний дом.
Приймали організатори свята подарунки від гостей. Члени товариства отримали почесні або білоруською гоноровані грамоти посольства Республіки Білорусь в Україні. Мені дуже приємно було прийняти участь в даному мероприятии. Дуже душевна, тепла обстановка, дуже творчий колектив з любов'ю відноситься і до білоруської мови, і до України, і до нашим слов'янським традиціям. Також звучали привітання від голів національних товариств нашої області. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.